Понад 2 мільйони гривень виділили депутати Тячівщини на протидію COVID-19. Депутати Тячівської районної ради виділили понад 2 мільйони гривень на боротьбу з коронавірусом на третьому пленарному засіданні 26-ї сесії 7-го скликання. Голова ради Василь Каганець прокоментував, з яких програм передбачали кошти і на що саме їх направлять. Ми розподілили це на дві програми. 1 200 000 йде на це програма зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я в Тячівському районі. Це у нас йде на районну лікарню в основному все. А друга – це от, по програмі створення і накопичення районного резерву матеріально-технічних засобів. Голова ради розповідає, планують закупити всі необхідні засоби захисту для медиків та бригади швидкої допомоги. Також частково передбачать кошти для поліції і пожежників. Щодо апаратів ШВЛ у КНП «Тячівська районна лікарня», то їх теж побільшає. 9 апаратів є в районній лікарні. Ми на один апарат спрямували 300 тисяч, з цих 1 200 000. Да, це на один апарат ШВЛ середньої потужності. Василь Каганець додає, до допомоги району почали долучатися благодійники і меценати. Народний депутат Петьовка Василич завіз антисептики в районну лікарню, а звідти вже Яриніч Федір Михайлович забезпечив на кожну лікарню вже в наших селищах і селах. Депутат Голубка 10 тисяч вже завіз масок медичних і роздали для міста Тячева 5 тисяч і по лікарням. За словами голови районної ради, наразі засобами захисту Тячівський район забезпечений.